Так, що воно йде, мені здається. Да? Іде, я не знаю, тут без Олега тут же не розберешся. Олег – це наш відеооператор. Антон, який це випуск? Останній? Друзі, це, вірогідно, останній випуск «Їжі України». Не питайте, чому, насправді. Ми самі не знаємо, але ми просто вирішили, що... У нас все ок, ми дружимо. Наш контракт написаний, не закінчився, але ми вирішили, що настав той час. Насправді в «Орлі і Решки» завжди була така фішечка. В кінці сезону редактори збирали все, що не війшло, в основний костяк програми, якісь там смішні моменти, і робили з цього такий випуск, який називався «Невидане». Отже, ми вирішили просто взяти, скопіпейстити, вкрасти цю ідею і зробити таке невидане. Привіт. Це все Любі, це останній епізод «Їжі України», і в ньому ми покажемо вам відзняте, але не видане, з ресторанами, які ви не бачили, несмачними стравами, Ну не йди. смачними стравами, матюками. Давай ще раз. Кіноляпами, а ще з купою бонусів, які ми для вас дозняли. Let's go, let's go. Окей, отже, в цьому епізоді Полтава і найгірші галушки міста, Одеса і пиріжки номер 1, найкраща шаурма Києва, найкращі бургери Києва, найкращий лагман шулявки і ось така секретна самса з сиром. А ще Харків, його естетичні ресторани, його архаїчні ганделики і його бізе з мухами. Волині шеф Богдан, який готує дичину так екстравагантно, що це реально дичина. Рівне і дируни з сечовим міхуром свині. Закарпаття і колиба, в якій живе старий крук Яша, з якого нам приготують суп. Жартую, суп буде з баранини та пива. А ще будуть бонуси. Багато крінжових моментів нас з Антоном, які на монтажі завжди вирізали. Касуля, кабан. Відповіді на всі ваші улюблені коментарі. Чи проплачені всі наші випуски. Чому Кацуріну завжди все подобається. І багато-багато іншого. Приємного перегляду. Отже, зараз ви побачите справжню їжу України. Ми знаходимось посеред Бессарабського степу. Давним-давно тут... Зараз буде ця Ми знаходимось посеред Бессарабського степу. Давним-давно тут Я не знаю, скільки коштує ця сировина. Ти взагалі не кажеш про ціну. Ти кажеш про Пітя, ти про те, що Тоді одразу давай. Ні, ти кажеш, це найпрекрасніша, крутіша, якісніша, це черема. А це... Так давайте одразу про ціну зараз поговоримо. А це... Дивись, в чому буде жарт? Давай. Тому що ти естет. Це найцінніша і найдорожча чайна сировина. Ні. Та мать. Так. Дорожче. Ти не кажеш взагалі про ціну. Добре. Да, це правда. Думаєте, це все я вигадав. У мене там є своя думка в цій програмі, її немає. Просто у мене є командир, який каже мені, що робити, що говорити, як жартувати, як не жартувати. Це неправда. Антон – строгий начальник. Очень. Во время съемки он превращается в деспота. Ох, у мене заспана морда. Ти ж мені сказав, треба сказати. Да, але... Я, розумієш, що мені бос сказав, я не зробив. А що сталося? Можеш сказати? Що сталося? Тобі не сподобалось, що я сказав? Ти хотів щось і... Ні. Мені подобається візуально... Ти на проєкті. Тут я вирішую. Ні. Друже, мені не дуже подобається на дві пуговиці. Добре. Вибач. А в тебе там просто Париж, як обично. Я після поїздки в Ліван прям думав, що ми не зможемо цю програму знімати. Тому що ця невдоволена морда за кадром, просто ти стоїш щось, тобі так важко. Ти перед камерою ніколи не говорив, виходить так собі, і тут стоїть просто і на обличчі написано «Міша, ти дебіл». І кожного разу, коли ти думаєш, що ти дебіл, це не додає тобі легкості і не дає тобі, не окриляє тебе. Друже, я хочу тобі сказати, вибач, я дійсно можу бути досить, не деспотичним, звісно, але інколи не досить емпатичним на зйомках. Але це тому, що я в процесі. Коротше, якщо я тебе колись там трошки перегнув і образив якимось чином, вибач мені, будь ласка. Знаєш, що мені мама з дитинства казала? Дорога ложка к обіду. І що? І то, що ти мав це зробити роки 3 тому. Але ти знаєш, я вже тебе пробачив. Дякую. І без твоїх соплей. Я ж можу мати свою думку? Ні. Харе себе знімати, це моя програма. Смотри, коли ти в кадрі, я режисер. Я тебе люблю. Не ображайся на мене. Забув добавити душніла. Тоді ти будеш ображатись на мене. Душніли.
Але якщо жарти в сторону, то під час фільмування ми дійсно піклуємось одне про одного та усіляко підтримуємо. Дуже серйозне обличчя було ще. Розумієш? Бровки мне причесал? Ні, у тебе просто торчить. А у меня... Ты серьезно? Да. Митя, ему можно? Да, Ничку, ну вона буде просто. Давай, Просто Митя собі. распоряжается. Смотри. Чайничок, ходи сюди. Хороший. Ну, типу, просека під тюльку – це не та тема. Ненавиджу устриць. Серьезно? Ну, що? Боже, як ми з тобою схожі? Кажу. На. Ми як подружжя такі, ти пам'ятаєш у 86-му, коли ми з тобою тільки познайомилися? Дякуємо вам. Нормально? Бач, самий лучший. Ви не уявляєте, скільки разів нам після усіх цих кадрів писало, що ми з Антоном перебуваємо в романтичних стосунках. Але ми маємо вас розчарувати. Ми просто кінти. Вибачте. Львів, який ти олень. А от за такі тіктоки – подяка. Ми проїхали 20 міст, відвідали 51 село та домашнє господарство, 251 ресторан і спробували більше 300 страв. І розповіли про це вам. Після програми «На превелике щастя» до багатьох закладів вишукалися черги або просто збільшилися продажі. А маса людей почали використовувати наші програми як гід у своїх мандрах. А головне, ми зібрали дуже багато грошей для української армії, на які придбали масу дронів, ребів, автівок та іншого. Ось такі справи. Окей, а тепер перший невиданий сюжет. Найкращі одеські пиріжки. На розі Новосельської та Торгової вулиць розмістилася бабця, підприємницьку діяльність якої ми змогли відслідкувати десь до 90-х, а там сліди губляться. Але по факту, бабця вже цілу вічність продає смажені пиріжки, і вона по пиріжкам в Одесі номер 1. А це дід Льоня. Льоня виглядає на 60, хоча насправді йому 79. На питання, якою ейдж-менеджмент системою він користується, Льоня безсоромно відповідає, що вже 20 років щоденно омолоджується цими пиріжками. Потому что они самые вкусные. Отже, пілігрими біохакінгу, налітайте, а ми тим часом зацінимо смак. Картоплю і горох. Слухайте, ну що тут сказати? Дуже просмажені в купі олії, смачні українські пиріжки. За 8 гривень штука. Супер, супер. До речі, мені в коментарях дуже багато прилетіло за те, що я назвав цю жіночку бабцею. Виправдовуюсь. Реальність полягає в тому, що це не є оріджинал продавчиня. Оріджинал продавчиня, по-перше, дійсно дуже літня жінка, а по-друге, вона, як тільки побачила людей з камерою, одразу чкурнула кудись в невідомому напрямку. І ось ця людина з відео – це якась її молодша помічниця. Вибачайте, якщо комусь Ну, образив. взагалі, чого ти бабцю називаєш? Ну, бабця, ну їй там 93. Це можна назвати бабцею? Можна. Слухайте, ну це класний, до речі, сюжет був. Чому ми його не взяли? Я пам'ятаю, чому мене взяли, через кого мене взяли. Через мене? Через тебе. Ти буляла пиріжки. Точно, ця людина буляла пиріжки на протязі всього нашого сезону. Тому що кожного разу ми знімаємо пиріжки. Пиріжки – це ж супер страва. Це тісто, в яке напхали чогось прикольного. І кожного разу Антон знецінював її абсолютно і казав, не будемо пиріжки, це не цікаво. Пиріжки, вони були ізгнані з нашої програми Антоном. Як приготувати смачну вечерю для друзів з кількох страв всього за 30-40 хвилин? У мене є рецепт. Отже, беремо кастрюлі, миски і ховаємо їх. Дістаємо телефон, заходимо у Bolt Food і обираємо смачні страви. Тут є і мої рекомендації, якщо що. Ну що, вам подобається? Я старався. А огірок спробуйте для текстурки. Значить так, якщо ти зараз залишиш щедрий промокод на перше замовлення у Bolt Food, я нікому не скажу, що ти тут нічого не готував, а все замовив. Любі друзі, хто новенький на Bolt Food, з промокодом Птушкін ви отримаєте знижку 40% на перше замовлення. Ще огірка? Отже, ми з вами знову в прекрасному Харкові. І це ресторан «Йорд», який знаходиться навпроти готелю «Харків Пелас», в який прилетіло прямо перед нашим приїздом. «Йорду» теж дісталося. І ось наслідки.
Проте в Йорді законопатили вікна і, не дивлячись на шрами, смачно і вишукано годують гостей. Тут дуже класний простір, приємний інтер'єр, відкрита кухня, різні відзнаки. Класно, коротко кажучи. Прямо напроти готелю Харків Палас, який був пошкоджений російською ракетою, знаходиться ресторан «Йорд», де ми, відповідно, зараз сидимо. І, як ви бачите, пошкоджені вікна не заважають цьому місцю працювати. І працювати, в принципі, досить успішно. Це незламні харківські підприємці. А взагалі, чого ми тут? Тому що Йорд дуже гарний. І, на мій погляд, якщо команда, яка працювала над цим закладом, власники мають настільки офігенний смак і змогли створити навколо себе таку красу, то, напевно, і їжа тут також має бути смачною. Давайте перевіримо це. Ми будемо їсти тако. По тако. В складі тако – капуста і морква, томати і перець чилі, петрушка, тунець та тісто. Отже, припорошуємо тісто борошном, яке неприродньо уповільнено літає в повітрі, розкатуємо 2 тортильї і смажимо їх на пательні без олії до ось таких пухарців. А після обсмажки ще на трошки закинемо в духовку. Тепер переміщуємо в форму, викладаємо тунець, заправляємо капусту з морквою, міксом кунжутної олії, лимонного фрешу та спецій і розміщуємо це на рибу. Зверху рясно поливаємо це кімчі айолі, інсталюємо чері томати, чилі перець, зелень, припорошуємо невагомою стружкою сушеного тунця боніто і, власне, це все. По тако. Отако. Дуже соковито. Гостре, хрустке. Смачно? Слухай, смачно, так? Слухай, ти в Мексиці тако їв? В Америці тако їв? Тобі колись було не смачно? Так, це завжди, майже завжди смачно. Хліб, сальса, зелень, якісь гуакамолі – це завжди розрив. Ну, мені, чесно, більше подобаються м'ясні тако. Коли дофіга м'яса, коли печені овочі чи не печені грильовані разом в блендері в сальці перебиті. Вони крутіше, але цей, теж класний. Це смачний. Знаєш, тобі я хочу сказати, що я от обожнюю просто сидіти, намінати щось, коли ти щось там розказуєш. Мені подобається. Ти мені просто киваєш, щоб я хоча б розумів, що у мене є співрозмовник. Чилі. Блін, такий приємний чилі. Дуже гармонійний смак, мені прям подобається. Ти знаєш, яке сленгове значення в англійській туна тако? Вульва? Брешеш? Я не жартую. Я прочитав це в Вікіпедії. Ну як мені жити тепер з цим? Ну, можеш використати потім, коли буде нагода. В сенсі, я тільки що з'їв вульву і мені було смачно. Причому ти з'їв її всю. Гарний заклад, смачна страва, Харків. В принципі, як завжди, офігенний. А це кафе «Бісквіт». І це олдскульний харківський чи то генделик, чи то кондитерська. Давайте розберемось. Кафе «Бісквіт». Його особливістю є, по-перше, поважний вік, 35 років, по-друге, десерти, по-третє, розливний алкоголь. І от все це разом. Такий собі кондитерський бар. Так, мені, будь ласка, тістечко картопля. І давайте бізешко. І котлетка. Котлетка, бізешка, картошка. Зараз ранок, я не п'ю, але взагалі концепція десерти та коньячок, вона прям дуже цікава. Тобто місцева аудиторія – це алкаші та дітки. Я взяв тістечко картоплю і бізешку. Подивіться на її розмір. А ти взагалі поважаєш тістечко картопля? Бо для мене це якась настільки незрозуміла фігня, це якийсь не десерт, а солодка закуска для бухла. Ти зараз повинен пояснити взагалі зумерам, що таке тістечко картопля. Вони ж не знають цього. А я теж не знаю, з чого воно складається, але це якась дікухова, типу конфет-рачки. Що? Давай так. Рачки. Це ще одна історія, яку ніхто не знає. Ти що? Сенсі, всі конфети. Люди, яким 20 років, вони не знають, що таке конфет-рачки. Добре, у нас же дивиться хтось, кому не 20 років. Цукерки-рачки – це найгірші цукерки в світі. Вони з гамна з якогось зроблені. Хрусткого. Коротше, зараз оцей ушлий прийом, я зараз його насправді заюзаю. Якщо ви знаєте, що таке конфет-рачки, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Коротше, мені здається, що останнім часом у Кацуни з'явилася якась професійна деформація. Кожного разу, коли ми заходимо на Вог, він мені починає розповідати про всякі акції, знижки, фішки.
Дивіться. Міша, а що там по завжди каві, а то я забув. Друже, дякую, що ти запитав. В цьому році Бог дуже сильно розширив мережу АЗК, на яких вже доступна завжди кава. А це, як ви пам'ятаєте, Будь ласка, я прошу тебе, не співай. Так скажи. кава то з кофеїном, а завжди кава без кофеїну. І можна, коли не можна. Так ось, за цей майже рік вже на 250 АЗК ВОГ з'явилася завжди кава. Навіть у маленьких містечках. Бачите титри? Там написано, де саме. Слухай, смачно? А в Заріччиках є завжди кава? Є. А в Привільному? Є. В Привільному теж є? Є. А в Нечайному є? Є. А в Гаптянчику? Ну, звісно. А на Тераспольському шосе є? Є. Є, на Тераспольському шосе. Ну, туди є. Ми в Ужгороді, і ми приїхали сюди заради... Ми в Ужгороді, і ми приїхали сюди заради всього однієї страви. Заради, давай. Ми в Ужгороді, і ми приїхали сюди всього заради... А мені всі кажуть, боже, яка у тебе офігенна українська, як ти прям вивчив її. Ви би бачили, скільки я десятків разів кожну цю грьобану фразу перед камерою повторював для того, щоб виглядало, що я добре вивчив українську і взагалі вмію нормально розмовляти. Це просто катастрофа. Я не знаю, як Птушкін витримав, але у нього по такому зневажливому обличчю було видно, що витримував він дуже важко. Якщо чесно, мені абсолютно ніяково цю Боже, як складно українською розмовляти. Ще раз. Власне, ми вирішили виправити цю помилку і зробили... Помилку? Помилку. А, да, давай. Власне, ми хочемо виправити цю помилку і зняли... Помилку опять зробив, да? Вибачте. Опять помилку. Обов'язково сказати Міші, щоб він зробив акцент, що воно тає прямо на очах. Це На очах. Буковина? Так, мені не обов'язково це говорити, але я просто хочу зробити це. А зараз Льоля додає лушпиння у багачок. Льоля? Лушпиння у бурячок. У багачок. Що таке багачок? Ну, каструля з... Панячок. Я просто постійно кажу топ. І... Треба нам Да. трошки українську навчати. А печія? Печеня? Печія, це те, що в мене в желудку? Спекотний чебурек, так можна сказати? Гарячі. Гарячий. Найкращі восьміногі. Свиного. Отже, тут все те, що у нас називається фермерська і еко. Фермерське. Фермерське. А я що сказав? Фермерське. Ти краще. Бро, дякую. Друзі, цей блог був тут не просто так, тому що насправді шлях до цієї української мови, строкатої, як у Міші, він насправді досить терністий. Але він цілком реальний. І ми, власне, підтвердження цьому, тому що я з Луганська, а Міша з Я з Бердянська. Бердянська, і ми хочемо звернутися до всіх ще російськомовних українців, які дивляться нашу програму. Мова – це один з найважливіших стовпів культури. І ми всі разом маємо інвестувати в українську культуру для того, щоб зупинити російську культурну експансію і взагалі експансію, апропріацію. І ми маємо самі спілкуватися українською, навчати наших дітей українською, щоб вони не повторювали наших помилок і також інвестували в українську культуру. Бо це, важливо, як би це складно не було. А переходити на іншу мову в дорослому віці – це дійсно складно, але давайте зробимо це. Це цілком реально. Ми знову в Полтаві. Ну і яка ж вона, наша Полтава, чудова. Ну окей, пригадали і за діло. Друзі, чого ми тут? Нам постійно в коментарях прилітають звинувачення в тому, що ми хвалимо всю їжу, яку куштуємо, тому що нам заплатили ресторани за це. Але реальність полягає в тому, що в нашій програмі ніколи неможливо було купити рекламу ресторанам. Бо це просто так не працює. Якщо ти досліджуєш їжу, то ти не можеш продавати рекламу ресторанам, бо це називається заангажованість.
І це просто повністю вщент ламає концепцію програми. А здебільшого подобалося нам все через те, що ми просто ретельно готувалися перед тим, як піти в якесь місце і спробувати якусь страву. Ми шукали, відбирали ресторани, шефів, страви. Нам допомагали наші друзі-шефи, наші редактори, наші підписники. І ми йшли в ті місця, в яких смачно. І нам, звісно, траплялася несмачна їжа, але ми просто вирізали це з нашої програми, бо ви без нас знаєте, де несмачно поїсти. Тобто, наша програма просто не про це. Але, звісно, нам траплялася несмачна їжа, наприклад, ось як тут. Зараз ми вам покажемо. Отже, зустрічайте найгіршу галушку з нашої полтавської експедиції. Це нарешті останній учасник Галушка Гайду. Ресторан з неочікуваною назвою Галушка. А це раз і два абсолютно рандомний вибір з меню. Галушки смажені, не знаю з чим, нехай це буде сюрприз. Галушки парені, ф'южн галушки. Не скажу з чим, зараз дізнаєтесь. Бам! Подивіться на цього пухнастика. Ф'южн галушка з лососом та Філадельфією. Взагалі, це мало бути непогано, але така солена, просто трындець. Якщо Антон спробує, можливо, вмре прямо на місці. Але концепція була гарна. До речі, ми зараз знаходимося в закладі Галушка. А якщо він називається Галушка, то вони мають бути експертами по галушкам. Можеш цілу брати, можеш цілу брати, так. Хазяїн дозволяє мені брати цілу. Укропчик теж можеш брати. Зупинись. Це погано. Мега сіль. Це просто дуже соль. Але концепція була клас. Просто треба було трошки менше солі. Тебе смажений галушонок. Можна я так тебе буду називати? У мене відкриття. Зараз поділюсь, впадете всі. Знаєш, що таке смажена галушка? Це, пиріжок. Це ж тісто, яке засмажили. Всередині там м'ясна начинка і пиріжок. Тобто галушка плюс фритюр дорівнює пиріжок. Отже. Це пиріжок? Це пиріжок. Да. Це пиріжок з лівером. Це м'ясо, але нехай. Тут все супер. Бо я люблю пиріжки, я люблю Полтаву, і я люблю вас. І тебе люблю. Перше, яку ти оцінку поставиш цій страві? Слухай, це... А я не знаю, що в нас 3 це смачно? 2 – це потребує покращення, а 1 – це повна херня. Але я вважаю, що це потребує покращення. Що просто трошки солі прибрати, все, і вже смачно. Ну, в принципі, так, цікава концепція. Так, 2. Перше в історії програми ми ставимо... Але ця штука клас. I like it. Слухай, якщо чесно, це не галушка. Це пиріжок. Це реально пиріжок. Який назвали галушкою. Це латентний пиріжок. Це симулятор пиріжка. Це ерзац галушки. Друзі, в нас збір для 27-ї бригади НГУ. Ми збираємо на навчально-розвідувальний комплекс, який вміє літати без GPS, якого насадить ворожий реп, і це прям дуже крута техніка. Збираємо 1 000 000 гривень. По традиції даруємо iPhone останній. І в нас ще один спецприз-подарунок. Це постер мого фільму з підписом. Тут і вранці. Цей постер не можна купити, його можна тільки виграти за донат. Отже, ми будемо розігрувати ці призи серед усіх вас, хто задонатить 200 або більше гривень. Дякую вам. Дякую. Я що, в твоїй кепці? Тобі, до речі, личить по тілу. Ми будемо знову розповідати про цей ресторан. Чому? Ми так робимо перше. Я зараз буду плакати. 10 років тому я б з'їв, а зараз ми відвідаємо перлину автентичної полтавської кухні – шинок Диканька. Ходімо. Ми в дуже поважному місцевому шинку, і зараз ми будемо готувати якийсь місцевий спеціалітет, який має назву душинина, і, звісно, він за галушками. Щас.
Вибачте нас, будь ласка, ви просто нещодавно дивились TikTok і от взяли декілька прикольних креативних ідей по монтажу. Рішили попробувати. Душанина з галушками. Нам знадобиться тісто, смажені гриби, свинина, копчене сало, сметана та томатна паста. Розкатуємо тісто, нарізаємо на шматки і відправляємо на парову баню. Схоже, будуть галушки. Ага, так і є. Нарізаємо свинину, нарізаємо сало, додаємо сіль, перець і перемішуємо. Розігріваємо пательню, наливаємо олію і викладаємо свині смужки. Обсмажуємо, за цим долучаємо смужки копченостей і смажимо разом. Виглядає все, чесно кажучи, як не українська страва, а азійська на пательний блок десь в Китаї. Все літає, все палає. Вау! Додаємо гриби, додаємо томатну пасту, спритно мішаємо разом, далі сметана, знову ж таки перемішуємо, тепер ополоник бульйону і підтушковуємо разом. О, галушка тайм. Смажимо галушки разом із всім попереднім змістом і в цілому все. Подивіться, як гарно. Щіпка зелені і страва завершена. А це точно українська страва? Що чесно, це мені нагадує китайську яловичну ганб'єн, яка також нарізається тоненькими смужечками. І от прям як ця страва готується буквально декілька хвилин в воку. Чик-чик-чик. Тільки тут не вистачає мені чилі, чесника, лайма і таке інше. А це схоже на італійські ньоккі. Господи, яка еклектична їжа тут на Полтавщині. Ньоккі, Китай, Україна, все що завгодно змішалося. Спробуємо. Укропчик. Це прикольна страва. Вона кисленька за рахунок томатної пасти, смачні гриби, декілька текстур, тому що і ньокі такі, галушки такі м'якенькі. І свинина така теж м'яка. Я не можу сказати, що це прям якось неймовірно смачно, але 100% цікаво. Це якась альтернативна полтавська пательня. Як часто готують з картоплею та м'ясом та якимись овочами, тут готують з м'ясом та галушками і грибами. Я б цьому поставив 3. Це смачно і досить непогано. Так, що ти тут? Ньокі, мунбао чи... Можеш доїдати за мною, все нормально. Ньокі, мунбао. Ну, слухай, доволі смачно. 3 – це прям залізобетон на 3. Ну, до 4 не дотягне. Не дотягує, але 3 плюс. Але ти знаєш, її можна довести до 4. Просто, трошечки по балансу смаку і хотілося б м'ясо пом'якше. Що воно таке трошки жорсткеньке, знаєш, якісь деталі дрібні вони недопрацьовані. Але в цілому вона дійсно трошечки преснувата, так це про те, дещо не вистачає просто смаку. Але, це прикольна страва, реально прикольна. І це не схоже на пательню. От за рахунок саме галушків, воно якось по-іншому. Прикольно. Але от якщо ми говоримо про потенціал автентичних українських страв, не дуже сильно широко розповсюджених, я вважаю, що у такої душанини з галушками неймовірний потенціал. Її можна зробити на такий, виходь за мене, Андрій. Слухайте, мені зайшло і з 2 причин, скоріш за все. Перше, це проста утилітарна страва. По-друге, це якась абсолютно унікальна автохтонна їжа. І вона, прикольна. Я такого не куштував. І ти такий приїжджаєш на Полтавщину і вау, це ж прям відкриття. Ми насправді знайшли дуже багато страв, які є такою регіональною, локальною класикою, але через якісь причини не стали загальнонаціональними хітами. Але при цьому вони мають величезний потенціал для того, щоб цими хітами стати. І національними, і, можливо, навіть світовими. І зараз ми перерахуємо топ-10 цих страв з найбільшим потенціалом для розповсюдження. Поїхали. 10 місце. Полтавська душанина. Смачно, незвичайно і має бути скрізь. 9 місце. Куліш. Тут треба трошки попітніти, щоб актуалізувати цю утилітарну козацьку страву, але те, що ми куштували під Львовом, було дивовижно. І це треба готувати і в інших містах. 8 місце. Полтавська качана каша. Унікальна і універсальна. З нею можна приготувати масу дуже смачних страв. 7 місце. Білий гуцульський борщ. Це нереально смачно. Готовий їсти його через день. Агов, шефи, можна мені такий в Києві? 6 місце. Хомула. Волинський ягідний чи то суп, чи то десерт, чи то бол. Це просто ульот. 5 місце. Фріга. Гуцульське фондю з карпатськими сирами і домашнім хлібом. Мало чого їв смачніше. 4 місце. Пончики з малиною з озера Світязь. Неймовірні.
Третє місце – полтавська шпундра. Одне з наших найбільших відкриттів програми. Друге місце – бесарабська юшка з саламуром. Це дивовижно смачно. Ну і перше місце – полтавські галушки. Вибачте, так, ця видатна страва чомусь не вийшла за кордони Полтавщини і її не готують скрізь. Чому? Хтось поясніть мені. Це терміново треба виправляти. А зараз перенесемося в ранковий карпатський серпанок в колибу опришків. Глядіть, яке павутиння. А замок який мукачівський. А дівчата чомусь о 9 ранку нас зустрічають з міцними спиртними напоями. Власне, це класична карпатська колиба. Ватра в центрі, зруб, скатертини барвисті, різьблені штуки усілякі, антресоля така затишна з ліжниками під попу, мушкети. Але тут є одна важлива особливість. Оцей прадавній круг на ім'я Яша. А готуємо ми сьогодні суп «П'яний баран». Я не знаю, це метафора до якоїсь події, людини чи просто опис страви, але є як є. П'яний баран. Інгредієнти: молодий баранчик, картопля, томати, перець болгарський, морква, цибуля звичайна, цибуля фіолетова, перець, сіль, суміш спецій, чилі, перець, петрушка і файне українське пиво. Для початку нагріваємо воду, вогонь огортає баняк, дрова тріскотять, краса. Отже, закидаємо барашки і варимо хвилин 25, знімаючи шум. Потім долучаємо картоплю, моркву, цибулю одну, цибулю другу, перець, поварили і закинули помідори. Буквально 5 хвилин і додаємо всі наші спеції. А вишенька на торті – це келих смачного пива. Перелили в тарілку, прикрасили свіжою петрушкою і можна насолоджуватися. Дякую вам. Смачного. Така цікава назва у супа. Це коли до тебе підходить офіціант, ти йому кажеш, мені, будь ласка, чай, салат, п'яний баран. Ні, це коли ти приходиш ввечері додому і тобі дружина каже, ти що, п'яний баран? А я п'яний баран. Мене, до речі, розвалює від кількості супів, які є на Закарпатті. Таке відчуття, що це просто типу супна країна. Суп на столиці України. Мені знаєш, що подобається в цій страві? Що вона комбінована. Тобто ти і поїв, і підбухнув. І, по-перше, це зручно, не треба там зайвих дій яких робити. А по-друге, це економно. Так треба було б ще пиво замовити собі гривень за 50, а так? Так все вже включено. Клас. Слухай, ну це гарний бульйон, прозорий, що мені подобається. Все видно. І гарне м'ясо. Ніяких сюрпризів. Немає нічого там на... Бо знаєш, типу, якщо воно щільне, там може бути... там щось нечисте. Да, каламутний такий суп, а це не він. Насправді це моя страва, бо вона з виду хелзі. Як ти сказав? Хелзі. Хелсі. Okay. Що тобі видніше? Типу, здорова їжа. Насправді бульйон, овочі, парове м'ясо. Вибач. Що? Я просто сказав, це моя страва, вона з виду хелсі, ну а по факту там ще бухло. От так і ти з виду хелсі, такий гарно виглядаєш, а по факту є питання. Насправді це класний баранячий бульйон, дуже схожий на шурпу. Я тут намагаюся десь відчути пиво. Мені здається, що я відчуваю, але скоріше за все я його відчуваю, тому що я бачив, як його наливали. Тому що ти вчора пив. І таке було. І тут якийсь є дріжджовий тон, якась гірчинка, але, можливо, я це сам собі вигадав. Суп смачний, дуже багато овочів. Це такий прям овочевий екстракт. І оскільки баранчик молодий, це прям ягня, то воно дуже ніжне. Отже, суп класний. Шановні друзі, в нашій команді є людина, яку ви жодного разу не бачили. Ми в цілому теж її достатньо рідко бачимо зараз, але часто чуємо. І це приємно, тому що у цій людині неймовірний, чарівний, просто ангельський голос. Це наша комерційна директорка Юля. І ми вирішили, що невидане – це якраз той момент, коли ви теж повинні почути її голос. Отже, наступний сюжет для вас не читає Юля. Міша Бердянський сьогодні в нас! Дякую, Антон. Особливе місце у коментарях, а значить і у ваших серденьках посідає реклама. Абсолютним лідером у ваших згадках та коментарях є, звісно, пан Жест. Пан Жест для мого травлення the best.
Панже став нашим незамінним партнером у житті та у програмах. А почалося з того, що Міші не сподобались ці тексти, які ми придумували для реклами, і він сів собі і за 20 хвилин написав ось такий трек. Панжест для мого травлення the best. Вибачте. Але ви ж знаєте, що креатив буває заразним, ну то, з благословення Фармак, ми почали творити кольорову графіку і грати з досхочу з формами. Ну а що вийшло, ви самі знаєте. І у нас для вас подарунок. В описі під відео ловіть годинну версію пісні та танцю «Панжест». Жартуємо. Але якщо дуже-дуже сильно хочеться, то напишіть нам в коментарях, і ми обов'язково це зробимо. А зараз ми з вами телепортуємось на Волинь, а точніше у передмістя Луцька в ресторан «Явір», в якому ми будемо їсти дещо особливе. Найкраща їжа – та, що росте або бігає у тебе на подвір'ї. Вона найбільш чиста, найбільш здорова, в ній немає нічого зайвого. І вона, точніше її смак, відображає екологічні та кліматичні особливості місцевості, в якій вона виросла. І для нас, для мешканців великих міст, які бачать вдома їжу тільки з полиць супермаркетів, це велика розкіш. І саме тому ми приїхали в ресторан «Явір», що знаходиться в 50 кілометрах від Луцька і працює всього 4 дні на тиждень для того, щоб скуштувати справжню дичину з волинських лісів. Гляньте, як тут добре. Майже нічого не заважає насолоджуватися їжею та природою. Ба більше, навіть допомагає. Відкриті, наповнені лісовим повітрям альтанки, вилучена скляна кухня з невеличким тандиром, з якого валить запашний дим і дістаються принадні м'яса, сам ресторан з панорамними вікнами і густий височенний ліс, який зусібіч оточує Явір. Ну краса ж? А всередині ось так. Лаконічно, тепло і затишно. І досить велелюдно. А це шеф Богдан, і він нам приготує косулю. Ось вона. Але спершу зробимо не м'ясо, а соус до нього. Розігріваємо міцний бульйон а-ля демігляс, додаємо устрічний соус, бальзамік, перець, червоне вино, сіль та вершкове масло. Трохи готуємо і відставляємо. Тепер на розпечену пательню розміщуємо косулю раз і косулю два. Швиденько обсмажуємо з усібіч разом із сіллю. Перекладаємо медальйони в наш соус, солимо, продовжуємо готувати вже разом і невдовзі відставляємо відпочивати. Зараз ріжемо м'яту та кришимо добряче засмажений фундук. Тепер гарнір. Викладаємо на гарячу пательню зелену квасолю і обсмажуємо на оливковій олії разом із сіллю, перцем, горіхами, м'ятою та вершковим маслом. До подачі. Викладаємо на тарілку попередньо підготований соус з зеленого горошку. Ковицяємо по ньому ложкою, щоб все екстравагантно розлетілося. Інсталюємо квасолю, обидва медальйони і рясно поливаємо соусом. Відрізаємо трохи мікрогріну і кладемо зверху на м'ясо. Дрібка крупної солі і можна подавати. Любі друзі, я вважаю, що коли Джексон Поллок готував вдома, то це виглядало ось плюс-мінус так. Або Деміан Хьорст сьогодні вдома готує приблизно в такому ж стилі. Власне, перед вами косуля волинська, приготована Богданом Сачуком в стилі абстрактного експресіонізму. Волинський ліс, агов, нічого собі. Ви що, воно таке ніжне? У мене косуля не асоціювалася з чимось настільки ніжним. Блін, дуже смачне м'ясо. Мені дуже подобається косуля. То, приходь до мене, спробуй. Прям це вау. Я хочу вам розповісти не знаю, як смішну, але дуже життєву історію. Значить, я здавав кров в одному з клінік Києва, і мені запропонували, окрім здачі крові, пройти аналіз на пищові алергени, це так називалося. Цей аналіз коштував 6100 гривень. Там 200 чи 210 параметрів. І, в общем, я зробив цей аналіз за 6100 гривень для того, щоб дізнатися, що в мене алергія на м'ясо косулі. Ти не жартуєш зараз? Я не жартую. Ні, в цьому сенсі, що це смішно, бо я очікував там щось, не знаю, що я не переношу лактозу чи щось таке. А по ітогу зазначилось, що в мене алергія на м'ясо косулі. Але звісно... Бачиш, якщо б ти заплатив 1000 гривень, то ти б думав, що у тебе немає ніяких алергій. Ні, якщо ти пройдеш аналіз за 10 тисяч, виявиться, що у тебе, не знаю, алергія на кварцевий пісок. Слухай, ні, просто... Не знаю, мені смішно. А ти готовий це їсти, не дивлячись на те, що у тебе алергія? А якщо у тебе зараз анфілактичний шок почнеться, що мені робити? Будеш мене відкачувати? Я буду. Я трошки з'їм, я не думаю, що це від цього прям буде пищова алергія. Ти ризикований парень. Слухай, це дуже ніжно, як для дичини.
Ну, це прям, вона ж зазвичай вона дуже прям така щільна. І жорстка. Філе-міньйон. Такий Да, смачний, да. ніжний філе-міньйон. Офігенно. Гарно приготований. Офігенно. Мені чогось здається, що цей шматок, він вже був чи то в сювіді. Щось тут, якесь читерство, мені здається, має місце. Треба буде спитати. Але прям смачно. І дуже творчо. Слухай, що ми будемо ставити оцінку? Ну, мені здається, як для міського ресторану, тут прямо гарно. Насправді м'ясо смачне. Навіть дуже смачне, на мій погляд. Я би цьому і 4 поставив. Але заради цього приїжджати, наприклад, з Києва, напевно, не варто. Ні, але якщо ви будете на Волинщині прямувати там в бік Луцька, то заїхати сюди, мені здається, це прям кайф. Тут такий шикарний ліс, тут таке повітря, тут такі пахощі. Ми тільки зайшли сюди. Перше, на що ми звернули увагу, те, що повітря тут якесь несамовите смачне. Касуля, кабан, касуля, кабан, кабан, касулю, кафор. Переміщуємося до Волині в місто Рівне і йдемо по картопляні пригоди в ресторан Бармаки. Ось ресторан, ось тераса, а ось пригоди. Друзі, ми тут заради картоплі. Виявилося, що в місті Рівне існує справжній картопляний університет. Він, звісно, називається рестораном, але це не так. Тут дослідили просто все, що пов'язано з дерунами в нашій країні. Зараз я вам дещо покажу. Читається чи ні? Що це як в гостях у сказки? Ну, не важливо. Я не знаю про що. Коротше, картопляний слід в історії України. Блін, це дуже смішно, але насправді просто вимовити ці вироби з картоплі – це вже великий челендж. Я спробую. Тертюх велетень, тертий пляцок з мациком, кизлики з грибами, мацигони з рибкою, деруни зі деруни – це знайома історія, параболяники з цукіні та бульбаники з підливою. Як вам таке? Так, важливо, що це не тільки про страви з картоплі, це саме різновиди дерунів, тертюхів, давай будемо казати на місцевому. Отже, зараз будемо куштувати різні і розповідати вам свої враження. Отже, ми замовили пляцик з мациком, тертюх велетень і мацигони з рибкою. Такого різноманіття дерунів я ще в своєму житті не бачив. Отже, оця штука, вона з мациком, а мацик – це автентична волинська м'єса. Оце м'ясо, його складають в сечовий міхур, напевно, свині, і підвішують під стелею над соломою, просто посоливши, і все. Тобто ніякої термальної обробки, просто воно висить. Це серйозно? І оце ми зараз будемо їсти. Чи є? Я не знаю, як пахне сечовий міхур. Ну, не дуже Отже, схоже. давай почнемо з сечового міхура. Сечова міхура. Давай. Смачна ковбаска. Як для сечового міхура взагалі непогано. Так, а це тертий пляцок. Пляциком так називають деруни на Львівщині, в Польщі. Дерун. Сечовий міхур. Все звичайно. Тертюх велетень. Так називають на Тернопільщині. Деруни. А Тернопільщина, вона є частиною Волині. Тому все. Тобто в нас тут така мапа України трошечки. Давай, да. Мапа. Дійсно, картопляна мапа України. Боже. Друзі, подивіться, скільки м'єсів. Тако. Буріто. Ну, мені це подобається більше, ніж... Набагато. Нам. Набагато смачніше, ніж сечовий міхур. Взагалі, супер. А знаєш що це? Це морквяні деруни. Вони з моркви, там нема картоплі. Тобто, Чому вони в нас сьогодні? Серйозно? ну або там і картопля, і морква. Давай так, морква там. До того ж, це місцевий волинський ф'южн, слабосолений. Ну, картоплю що ти не додай? Ні, ну я вважаю, що велетень однозначно переможець. Він якийсь свій рідний. Картопля, м'ясо. Смачно. Смачно. Картопля, м'ясо смачно. Ми в Києві і приїхали на Шулявку, де зачаївся дуже відомий у вузьких колах заклад, який називається «Узбекський плов номер 1». Він же Grill House BBQ. Але ми сюди не за пловом і не за барбекю. Ми сюди за лагманом. І ось він, мій хороший. А ось хліб. А ось сам-сам. Так. Ну, по-перше, мені дуже пасують такі заклади. Це культовий узбекський ресторан на Гарматній, на Шулявці. Тут, ну,
з рестораном це я з натяжечкою назвав. Насправді тут такі два ларьочки і шатьор. Це дуже популярне місце. І популярне воно давно. А чому воно популярне? Тому що тут сильно смачно. І тут сильно видовищно. Тут відкрита кухня і видно весь процес приготування. Величезні чани, тут величезні гори плова, величезні просто такі баді з супами, з шурпою, з лагманом. Тут ломиться барна стійка від самси, від якихось коржиків, від отаких от рогаліків з сиром. Просто подивіться на нього. Як вам такий розклад? Але те, що я тут люблю більше за все, це лагман. Зараз я спробую його і розповім вам, чому він мені так сильно подобається. Який він красунчик. Перше, як виглядає? Подивіться на ці кольори. Помаранчевий, червоний, зелений, чилі, локшина. Блін. Господи, як же це смачно. Лагман – це дуже-дуже густий, близькосхідний суп. Насправді, його можна сприймати як суп, можна сприймати як другу страву. Тут дуже багато м'яса, тут дуже багато овочів. І тут hand-pulled noodles. Ці hand-pulled noodles опинилися у мене на штанах. Що ж, буду заплямований. Власне, це локшина, яку узбеки роблять тут своїми руцями кожен ранок. Вона надсвіжа і надсмачна. Власне, що мене найбільше вражає в цьому супу другій страві, це яскраво виражений смак болгарського перцю. Він такий солодко-кисло насичений. І цей суп пряний, тому що тут є чилі. І ви знаєте, коли ти з'їв печеню мамину, і там залишилася підливка, і ти її хлібом вимакуєш, що це така квінтесенція печення. От тут, коли я їм лагман, я отримую ті самі відчуття. Тобто він смачний до такої ступені, що мені хочеться його спершу з'їсти, потім вимакати і потім ще, вибачте, мене тарілку вилізати. Любі друзі, я вам сильно раджу сюди приїхати через дві речі. По-перше, через цю суперавтентичну атмосферу, де ви ще посидите в такому шатрі просто посеред вулиці. І по-друге, через неймовірно смачний лагман. Я раджу. Take a look. Просто ідеальний слід. Кошкіна лапка. Представь. Я славестою. Щоб продажі гарно йшли, щоб реклама на Ютубі продавалась. Переглядів було багато. Прибери руку. Руку прибери. А не сюди. Друзі, можливо, ви помічали, але за всі роки зйомок нашої програми ми жодного разу не показували жоден з моїх ресторанів. І це не просто так. Справа в тому, що я заангажована людина, і Антон теж заангажована людина, бо він мій кент і постійний гість. І це було б просто не дуже об'єктивно і не дуже правильно. Але зараз ми зробимо виключення. І це не через те, що зараз останній епізод, і я намагаюся впригнути в останній вагон, а через одну страву. Отже, ми зараз у новому китайському «Привіті на Подолі». Це новий ресторан Міші. І зараз ми вам покажемо, як готується така, здавалося, проста страва, як качка по-пекінськи. Або Peking duck. Бейджін дак, вона не Пекін. Peking duck. Ти серйозно? Да. Я теж Ти був не здивований. жартуєш? Я не жартую. Ми просто перевіряли, і у нас була довга суперечка, що писати на коробках. У нас написано Бейджін дак. Я привів до тебе америкоса. І він казав Peking duck. А китайці кажуть, що треба Бейджін дак. Тому що вони, китайці, а во всьому іншому світі кажуть Peking duck. Нью-Йоркці Серйозно? кажуть Peking duck. А у мене на коробках написано не так. Будеш продавати свою качку китайцям? Тобто, якщо б я привіз її в Америку і почав би продавати там, вони б всі наді мною кепкували. Дякую. Але спершу я покажу вам заклад. Ось він, китайський «Привіт на Подолі». А ось 4-метровий кіт-манекінеко, в якому можна сидіти і навіть рухати лапкою. А це наш китайський шеф-сян на стіні. Просто краса різна інтер'єрна, класичний китайський стіл, який крутиться для того, щоб ділитися їжею, храм Успіння Богородиці за вікном, а це надпис «Тут був сян». Тут наша відкрита кухня, а ось наш -1 безпечний поверх з баром і круглими столами. Ну а тут зона для приготування пекінської качки, хоча більшість качиних процесів проходить за лаштунками на нашому виробництві. Отже, як готується пекінська качка? Ось вона, обов'язково з головою. Спершу сян робить її епіляцію, прибирає зайвий жир. Потім міксує китайські спеції, заливає їх водою з оцтом і перемішує.
Тепер можна натерти нутрощі качки цими спеціями, а також додати білий перець та сухий імбир. Зокрема, ми помістимо всередину імбир, корицю та бадьян. Все, можна закривати отвір шпичаком. А це також наш шеф Антон Ядикін, і він настромлює птаха на гак, миє, просушує і переходить до надважливого процесу – надування. Так, вам не почулося. Качку буквально надувають як м'яч, щоб шкіра повністю відділилася від м'язів. Це зробить шкіру більш хрусткою, а м'ясо більш соковитим. Це просто реально, я такого не Це як в фільмах жахів. Просто якийсь, це монструозна якась діч, але вона Це качка бодібілдер. на стероїдах. Тепер шефи інсталюють перемичку між крилами для рівномірного приготування, контрольно надувають її і переходять до проливання окропом, щоб вирівняти шкіру і закрити пори перед сушкою. А також окремо проливають водою з оцтом. Це підсилить пружність та блиск. Після цього качка вирушає в драй-ейдж-камеру зі спеціальним мікрокліматом на 24 години. Це дасть гарну скоринку при запіканні і зробить м'ясо смачнішим. За цим ми проливаємо качку міксом з оцтів та мальтози і знову відправляємо в драй-ейдж ще на 24 години. Ну і нарешті переміщаємо качку в спеціальну піч і готуємо до ідеальної хрусткої скоринки. Після запікання випускаємо сік, фіксуємо у ось такому пристрої і нарізаємо тонкими спокусливими скибочками. Подивіться на це соковите м'ясо і глазуровану шкіру. Вони прекрасні. Подуємо з овочами, пшеничними млинцями і соусом хойсін. Це все. Пекінська качка в Києві. Ми це зробили. Отже, пекінська качка в Києві. Традиційно пекінська качка вживається ось таким чином. Тобто мені не потрібні палички? Ну, взагалі, я постійно це роблю руками, бо я свинота. Качка, окрема скоринка. Блін, скоринка, до речі, тут величезна. А вона ж повинна бути, так, такою? Скоринка, Прям, давай, прям, нагрібай скоринку. прям. Да, вона широка. Ця скоринка, вона широка. Угу. Це одна з головних рис. Так, тепер це соус хойсін. Дуже важливий азійський соус. Звісно, він зроблений з соєвих бобів. Ага. Що ще він був би зроблений. Логічно. А що це означає хойсін? Хой – це панки хой, правильно? Так, і потім сюди переміщуєш дещиця овочів. Я завжди беру тільки огірки. Це таки, виходить, така шаурма. Да. Шаурма качина. Угу. Скажу вам чесно, я завжди їм качку в китайському привіті, взагалі пекінську качку скрізь. Отак. Угу. Мені теж здається, що Без усіляких млинців. прям руками? Да, вона така смачна, що я просто люблю її наворачувати руками. Взагалі, в чому фішка цієї страви? По-перше, це кунь в Китаї. У неї дуже хрустка скоринка і дуже ніжне м'ясо. Технічно, це ті дві риси, які ти помічаєш, коли її вживаєш у їжу. І це сполучення, таке дуже яскраво виражене, воно і є дивовижним. Прикольно працює, да? Да. Насправді, найскладніше в цій страві – це сировина. Оскільки в Китаї цю качку роблять з пекінською білою. Це порода, якої у нас немає. Але в Європі є два гібриди – Silver Hill і Cherry Valley. І Toyota ще гібрид. Це точно. Це не вона, хоча цю качку вирощують спеціально для нас. Француз. Серйозно? Да, але я зміг добути Cherry Valley, і буквально завтра до нас приїжджає 24 качки Cherry Valley. Ми зараз будемо з ними експериментувати. А в чому різниця? Чому вони такі прям спеціальні? По-перше, їх виводять саме для цієї страви вже сотні років. Тобто вона має бути певної жирності. Ця жирність 35%, там плюс-мінус. Це жирна качка. У неї навіть шкіра відрізняється по кольору. Якщо б ви побачили качку, оцю пекінську білу, вона повністю біла. Тобто вже без пір'я вона біла. Качка альбінос. У неї абсолютно просто інші властивості. І коли ти її їш в Китаї не скрізь, в правильних місцях, там от така от шкоринка. Тобто і в цьому полягає магія. Я насправді з точки зору бізнесу це доволі абсурдна затія для мене. Дорого. Мені розробка цієї страви обійшлася, як ти думаєш, скільки? $10 000.
Ну, зазвичай якась супер-топова страва з класним шефом, який тобі її ще там окремо ставить, ну це там штука баксів. Ну це прям вау. Зазвичай набагато дешевше. На цю я витратив 50. 50 тисяч доларів? На одну страву? Да, на одну страву. Я витратив, ну, ми розробляли її рік. Під нас ми знайшли качку, яку вирощують під нас. Вона певної ваги, нам її привозять з головою, нам її роблять шугарінг і так далі. І я купив там 10 холодильників для драйейджу, бо вона дуже багато днів. У мене в драйейджері знаходиться пічок, вже я не знаю скільки, 3, здається. Ми дуже багато витратили грошей і часу на експерименти. Да, ти хотів сказати, що напевно була купа невдалих чи не зовсім вдалих експериментів. Більшість. Більшість, так? Ну, я думаю, що навіть до сих пір ми все одно, це дуже складна страва, ти дуже сильно залежиш від сировини. Якщо щось там приїхало на таке, ти дізнаєшся про те, що воно не таке, вже коли ти її розрізав. І, власне, більшість експериментів було невдалі. Зараз я вважаю, що ми дійшли до дуже гарного результату. Нам ще є куди крокувати, і ми продовжуємо її покращувати, але це вже кайф. Як завжди, ти можеш прийти і спробувати якусь страву, вона буде просто смачна. Але коли ти дізнаєшся про те, скільки часу, зусиль було вкладено в те, щоб взагалі ця страва в такому вигляді з'явилася на цьому столі, мені здається, що смак він покращується. Тому що це дійсно величезна праця. Важливо додати, я як кастомер, клієнт цього закладу, це страва, яка коштує досить недешево, реально. Але я розуміючи, який шлях ця качка долає для того, щоб потрапити на цей стіл, я розумію, чому вона стільки коштує. Насправді вона стільки коштує не через це. Ми не закладаємо в цю страву компенсацію research and development. Просто це ж велика страва, яку ти замовляєш на декілька людей. І тому це просто насправді ми її продаємо відсотків на 30 дешевше продажної ціни, яка має бути. Оскільки у ресторанів є формула, за якою вони працюють для того, щоб там залишався якийсь заробіток. От зараз в цій страві нам треба було її зробити відсотків на 30 дорожче, щоб вона відповідала просто базовій формулі. Вона зараз не відповідає їй. Але просто це і так досить дорого. Це просто висока собівартість. Ось. Це дійсно найсмачніша качка по-пекінськи, яку я куштував, принаймні в Києві. І це, власне, хоч раз потрібно спробувати. Дякую, рідненький. А краще не раз. Приходьте їсти качку щоденно. Як роблю я. А тепер найсмачніші бургери Києва. Гамбургер на Нуну. Ось такий компактний подільський дайнер з дизайном Балбек-бюро і десятком бургерів пера Юри Нікітюка, дуже крутого київського шефа і співвласника Нуну. До речі, окрім бургерів, тут ще подають офігенні кури-гриль. А ще тут класна музика. Ну все, готуємо. Мастимо булку вершковим маслом, кладемо на гриль, беремо котлети, солимо, перчимо і робимо їм смеш, розчавлюємо вщент. А як з'явиться скоринка, перевертаємо, накриваємо сиром і ось так одну на одну робимо котлетно-сирну вежу і забираємо. Булки теж просмажились, на одну половинку гірчицю, на другу кетчуп, кранч, цибулю, м'ясо, сир, халапеньо, мариновані огірки, накрили і притиснули, щоб все текло. І все, це фініш. Мужики прийшли в бургерну. Подивіться на цього красення. Ну що? Ти любиш бургери взагалі? Я люблю, але я не їм, тому що... Чи ти більше салат-латук любиш? Чувак, коли тобі 40, ти починаєш відноситися до їжі. Мені 40. А чого ти виглядаєш на 27? Подивись на Елайджа Вуда. Йому 43, мені здається. А де мені його знайти? Гарне питання. Давай з'їмо бургери. Господи. Смачно тобі? Господи, смачно. Що тебе так вразило? Тут якісь такі полусмаки. Як полупроводники? Да. Булка класна. Булка розрив молочна, я так думаю. Да. Вона просто зникає у тебе. Вона прям класна. Булка просто топовіша. Да. Далі що? Це так, як ти любиш це казати слово баланс. Котлетус смаку. тут тебе Баланс смаку. вражає? Котлета? Котлетус. Да. Ти бачив, що її просто так присмажило? Це не просто котлета, це котлета зі скоринкою. Да. Вона хрустка. І така прям пересмажена. Господи, тут ще сир якийсь. Чеддер, напевно. Але 100% щось чеддер. солодке. Да.
Щось копчене, не знаю, може соус? Я обожнюю будь-яку цю копченість. Це бургер з печі. Там піч стоїть, вони в печі бургери готують. Серйозно? Да. Насправді, ви ж розумієте, що суто економічно, мені здається, ставити піч в закладі, це не найкраща історія, не найзручніша історія. Да? Нема печі, я пожартував. Все на печі? Ти... Я подумав, що це реально. Клянусь тобі. Клопотенко ж поставив? Бургери з печі – це, звісно, новий концепт. Забирайте. Це базовий бургер. Це просто дабл чіз. 2 котлети, сир, соус. Нічого зайвого, просто все класно. Булка офігенна, надніжна. М'ясо зі скоринкою смачне, соус збалансований, трошки гостреньке через халапені. Багато чеддеру. Мені дуже подобається. Я так розумію, що це через те, що заклад зроблений шефом. Да? Що не просто чуваки, які сказали, а давайте зробимо бургерну. А це шеф, який... І кого-то наймем. Да. Щоб він нам зробив бургер. Тобто це з самого початку про продукт. Саме так. Юра Нікітюк – один з топових українських шефів. І він дуже смачний, дуже сильно. Шеф? Да, Ага. Дуже смачно готує в сенсі. І дійсно дуже сильно помітно, коли заклад зроблений ресторатором і коли заклад зроблений шефом. Маркетологом. Маркетологом. Тобто тут все про продукт. І помітно одразу. Ви можете просто прийти і порівняти ці бургери і бургери з будь-якого іншого закладу. Тобто виписана кожна деталь. Станом на зараз це моя улюблена бургерна в місті. Якщо б я дозволяв собі їсти бургери частіше, я б її їв тут. Пару разів на тиждень, я думаю, я б точно їх їв. Да, мені дуже подобається. Коли я приїхав в Київ у 2012 році і пам'ятаю, що мені здається, в цьому році, можливо, в 2013-му, відкрився в Києві небезізвісний заклад «Це бургер». І саме з нього почалася оця бургерна історія, яка насправді 12 років по тому продовжується. Вона не продовжується. Бургерна пандемія, вона була років 5-7. Все? Потім пройшла. Тобто зараз... Перше за довгий час, вибачте, я просто їм одночасно з цим, з'явилася перша бургерна, прямо спеціалізована, монопродуктова і з от таким от задроцьким дуже сильно, слово забув. Коротше, класним підходом. Оце? Да. Вона? Це ми про неї була зараз? бургерна пандемія, велика пауза і... А зараз найважливіший офтоп світу. Ви знаєте, що в Києві є найсмачніша шаурма, і ми нещодавно дізналися, що в Києві є найсмачніша шаурма, і вона також називається «Нуну». Це зараз «Нуну» гамбургерна, а на Гончара є «Нуну» шаурмяшна. І ми звідти замовили шефську шаурму від Юри Нікітюка, яку я постійно їм. Це шаурма з куркою, тіка масала. Це просто ульотіще. Просто порада. Зайдіть і спробуйте, бо, може, ви зі мною не погодитесь, але, на мій погляд, смачніше немає. До речі, не всі люди себе погодяться. Це точно? Та я розумію, мені реально зараз більше... Я ходжу їсти шаурму тільки тут. Okay. А тепер на завершення програми ми хочемо нагородити заклади і страви, які отримали найвищі оцінки, такі як 4, Дуже смачно. 5, видатна страва. а також захмарну, рідкісну оцінку «Виходь за мене, Андрію». Хочемо нагородити ось такими відзнаками, і в цей список увійдуть. Найвищу оцінку «Виходь за мене, Андрій» отримали Мілкбар, Київ, десерт 3 молока. Готель Хей, Буковель, пиріг з бичачими хвостами. Ресторан Міралі, Київ, крок мадам. Ресторан Кетч, Київ, паста з крабом. Буоні Фрателі, Дніпро, Вітело Тонато. Оцінки 5. Видатна страва. Отримали. Фалафель Абу Ахмед, Одеса. Власне, за фалафель. Дізінгоф, Одеса, Тюлька Тост. Кав'ярня, пекарня, фотограф, Полтава, Шулик. Старий Млин, Тернопіль, Печеня. Чизай Мала Гора, Закарпаття, Равлики. Гімалай, Київ, Батер Чікен. Курінь, Луцьк, Хомула. Монспіус, Львів. Стейк річної витримки. Оцінку 4. Дуже смачно. Отримали. Новий ринок, Одеса, Кутаби. Хінкальня на Новосельського, Одеса. Власне, хінкалі. Наливайка 7 вітрів, Одеса. Бутерброд. Турецька шаурма, Дніпро. Бесарабський дворик, Бесарабія. Шашличка номер 2 на Полтавському ринку. Шашлик. Ресторан Палаццо, Полтава, Лизень.
Міське кафе Чичиков, Полтава, Карбонара, Старий Хутір, Опішня, Шпундра, Івано-Франківськ, Десятка, Деруни, Вілла Фамілія, Коломия, Начинка, Ринок Барабашова, Харків, Фобо, Ресторан Гудвіл, Мукачево, Зузоперкельт, Тандир, Київ, Піцерія Теді, Львів, Піцерія Промінь, Львів, Ресторан Бабо Гарденс, Львів, Ріта Стейнберг, Чернівці, Шаві, Чернівці. Отже, друзі, дякую вам за цю спільну подорож довжиною в 3 роки. Дякую, що дивилися, дякую, що донатили, бо ми зібрали більше 10 мільйонів гривень точно на потреби війська. Дякую вам. Я вам дякую. Любі друзі, ми на початку цієї програми ставили перед собою 3 цілі. По-перше, краще пізнати гастрономічну Україну і дослідити і показати ці дослідження вам. По-друге, простимулювати внутрішній гастрономічний туризм. Ну і колись зовнішній, сподіваюся. І по-третє, допомогти українським фуд-бізнесам, які вартують того, щоб про них дізналась вся країна. І, здається, у нас вийшло. Вийшло? Я сподіваюся, що вийшло. Дякую вам. Дякуємо вам і who knows, може колись побачимось. До зустрічі. Якщо ти хотів вивалитися з кадру, то потрібно зробити це більш інтелігентно. Це не воно? Дякую. Дякую. Побачимось.